На Волині прогнозують знову підвищення температури. Синоптики зазначають, що з 18 по 23 липня можна очікувати потепління та інколи короткочасний дощ. Температура повітря подекуди сягне до 30 градусів за Цельсієм. Як зазначає синоптик Волинського обласного гідрометеорологічного центру Світлана Дриганюк, тиждень буде сприятливим для відпочинку на природі. В загальному погоду буде зумовлювати антициклон, це область високого тиску. В антициклоні завжди в нас хороша погода, тобто бачимо вже тенденцію на підвищення температури повітря і вночі, і вдень, і переважатиме, ну там такі локальні дощики короткочасні будуть невеликі. І то ми бачимо, що не у всі дні, там от вівторок 19-го і може десь трошки в суботу, там 23-го подекуди. А так в цілому буде теплий, хороший такий літній тиждень. Для відпочинку якраз такий сприятливий.